Цього понеділка розпочинається дійсно важливий тиждень, він буде дуже насичений на події. Безумовно, це фронт, де неважливо який це тиждень. Все одно ситуація важка, складна. Наші сили борються за те, щоб зупиняти ворога, наносити йому втрати і роблять це. Доволі таки успішно, незважаючи на тактичні просування ворога, все ж таки втрати є. А я хочу нагадати, що максимально концентруються українські війська саме на цьому. От багато хто пише і каже, а як же ж відходять, а як же не стримують, так, а, і говорять про те, що це ж виключно помилки командування, це виключно невдалі дії. Чомусь якось забулося про те, що ми воюємо з ворогом, який чисельністю нас переважає. Чомусь якось стало забуватися, що е, ворога завалили снарядами Північна Корея, Іран надавав зброю, Китай допомагає технології і він не може нас перемогти. Чомусь забулося, що навіть без е, допомоги, яка вчасно не надійшла на початку 2024 року, ми все одно стояли, і наші бійці трималися, і героїчно боронили Авдіївку і довколишні населені пункти. Так, ворог просунувся за рік, ось це його просування від Авдіївки і далі. За рік. Ну, це знову ж таки, тим, хто каже, що все посипеться аж до Дніпра, буквально швидко. Ось вам темпи просування. Як сказав один британський генерал. А здається, начальник генштабу нещодавно, британський, кілька тижнів тому, щоб такими темпами просуватися росіянам, аби дійти до Запоріжжя і Дніпра, потрібно від трьох до чотирьох років, якщо найбільше, і мільйон солдатів. Ну от, приблизно ось така. Цифра при цьому, що за версією важних історій я вам її розповідав, і це вже підтверджує керівник центру протидії дезінформації при РНБО пан Коваленко. Що протягом 2025-2027 років Росія планує офіційно набрати контрактників десь 225 тисяч, принаймні на такі на такі об'єми, на такі обсяги закладають бюджетних коштів. Як буде? Там, звичайно, побачимо. Не все цим визначається. Будуть і найманці, і мобілізовані примусово, і ті, хто там ще засуджені, чи в очікуванні рішення суду тощо, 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 тощо. От вони будуть. І от а, чомусь а, просто забувається. А я би радив, все ж таки, нам всім не забувати, що іноді відхід він викликаний не тим, що щось не так робимо ми. А можливо через те, що ворог сильніше і не рахується стратами, то нам теж не рахуватися і стратами, чи як. Тут питання тому а, виконується операція стримування, вона зараз досягається на тому рівні, що можна, ну скажімо так, це рівень можливостей, який можна досягти піковий так, це такий етап війни. Він переживається дуже непросто, складно емоційно. Я теж його переживаю разом із вами дуже непросто, повірте мені. Так, це складно, але маємо триматися, маємо гуртуватися. Не можемо допустити жодного ось цього вкраплень зради, яку нам хочуть сюди занести наші вороги, і в тому числі. А дехто хто підігрує ворогам, свідомо несвідомо, хтось із власних політичних мотивів із власної вигоди, використовуючи людей і граючи на їхніх настроях, ми не можемо цього допустити. Єдність, сила, спільнота, спільна молитва, віра це те, що має нас тримати і об'єднувати. Віра в Бога і віра в ЗСУ. Чому тиждень важливий, тому що має відбутися Рамштайн. Напередодні Рамштайну так само очікується, і оцей тиждень він в чому буде визначальний, зараз напередодні засідання Рамштайну буде помітно, як налаштовані держави-учасниці конференції. Тобто, якщо вони підуть зараз за прикладом Сполучених Штатів і того пакету, який виділив президент Сполучених Штатів Джо Байден, 8 мільярдів доларів, і почнуть виділяти суми. А так само на підтримку, ось, наприклад, як міністр оборони Нідерландів відвідав Харків, і Харків і Київ з неоголошеним візитом 6 жовтня приїхали і обговорили подальшу підтримку України. Рубен Беркельманс був і він сказав про те, що окрім F-16, які Нідерланди вже передали Україні, а це саме їхні літаки були першими. Зараз буде пакет на 400 мільйонів євро від Нідерландів на виробництво безпілотників різних типів. Половина буде вироблена в Нідерландах, половина буде спільно з Україною або закуплена. Це будуть різні види дронів, як розвідувальні, так і ударні, тобто для проведення різного комплексу дій і операцій. Як зазначив міністр. Завдяки 400 мільйонам євро ми надамо сучасні безпілотники для розвідки, оборони та нападу. Майже половина з них в Нідерландах буде розроблений. Ну а міністр оборони України Умєров подякував міністрові своєму колегу і так само нідерландцям. Отже, важливий, от саме з цього. З цієї точки зору, які будуть пакети, ми вже побачимо тенденції до чого готуються наші партнери до того, що Галіотті Марк Галіотті написав в виданні The Sunday Times британському про те, що можливо треба підготувати Україну до потенційного контрнаступу в 2025 році. Чи потрібно готувати Україну до перемир'я, до замороження війни і до припинення бойових дій? Ось а, ці тенденції вони чітко покажуть. Напередодні ось ці пакети допомоги, далі настрої заяви і тональності, які будуть лунати з західних столиць. І уже безпосередньо сам Рамштайн, який буде дороговказом для нас, який покаже настрої наших партнерів, який табір перемагає. Тому що зараз не секрет. Що існують два підходи, і існують е, два табори на заході. І вони між собою змагаються зараз на шпальтах провідних західних медіа: Financial Times, е, Washington Post, New York Times, е, е, багато інших, де описують різні сценарії, можливі в тому числі е, прийняття України до НАТО без окупованих територій. Причому, що вони не знають, де межа буде проходити. Тобто, де лінія розмежування буде, там, от, ну, вони, мабуть, розглядають, що все ж таки, ну, щонайменше, там Донецька, Луганська область, вся ця окупована територія, вона залишається під контролем Росії як мінімум. Плюс Крим фактично окупований. Це як мінімум, якщо не більше, ми ж не знаємо, тобто завжди в цьому сценарії. А треба розуміти, що е, не враховуються ще російські вимоги, які вони можуть поставити. Ось що тут треба розуміти і як НАТО на це відреагує, і як Захід буде реагувати на ці вимоги. Ось тут варто так само десь усвідомлювати і розуміти ризики і наслідки. Ну от прихильники цього сценарію про те, що зараз треба негайно е, ухвалити якісь рішення прокласти стежину чи дорогу. До того, щоб ухвалювати такі рішення і мати змогу вести перемовини. І до того, що поки ще є Байден в адміністрації, а то бачите, якщо прийде Трамп, то ситуація зміниться. Ну, вона дійсно зміниться, скоріш за все. Хіба що Путін висуне такі вимоги, що і такі ультиматуми дурнуваті, як це вже бувало не раз, що навіть Трамп. І якби він не хотів би там досягти миру ціною України чи ціною поділу України. Як вони собі думають? Ну як, от Джей Дівенс малює, там кандидат віце-президенти Сполучених Штатів лінії. Так, намалюємо. Ну так а що там скажуть йому: ну ти малюєш там зараз по лінії бойового зіткнення? Намалюй там по берегах Дніпра, наприклад, по річці Дніпро. Все дуже просто і картографія, і не треба задумуватися, заморочуватися. Намалював план, зрозуміло, все ясно. Ну от а, тому хіба що Росія висуне такі вимоги, коли США при Трампі не приймуть. І оці люди зараз, які закликають до того, що потрібно ухвалювати певні сценарії перемир'я, вони ж їх хочуть ухвалити, вочевидь, не з того, щоб дати Україні можливість нав'язати Росії умови цих перемовин, а як їх можна нав'язати силою. Єдністю, тиском постійним на полі бою, завдаючи удари як по окупантах на лінії бойового зіткнення, так і на окупованих територіях, а також на території Росії. А вони пропонують, а, яким чином Ну, обмежуючи постачання Україні. Отак, От як вони зараз Ізраїль а, намагаються зупинити і сказати, що все, Баста, стоп, не треба нічого робити. А, до речі, там Іран закрив повітряний простір аж до 16 жовтня, майже на 10 днів. Тобто чекають відповіді Ізраїля, не знають, коли вона буде. Ну то вони вирішили перестрахуватися аж на 10 днів закрити. Ну так як Ізраїлю. Починають обмежувати постачання, так можуть почати обмежувати і в Україні. Звичайно, не артикулюючи це публічно, звичайно, не виступаючи і не акцентуючи на цьому увагу. Але разом з тим такі ризики вони безумовно присутні і їх потрібно враховувати. Це перший табір. І є другий табір, який буде на Рамштайні і не тільки за нас. Це ті, хто каже. Так, Україні треба дати перемогти? Не можна дозволити Путіну тріумфувати, не можна дозволити Путіну святкувати перемогу. Не можна дозволити табору автократів Росії, Китаю, Північній Кореї Ірану святкувати перемогу над демократичним цивілізованим світом, які чітко правильно говорять: так, стоп, це буде поразка тоді всього західного світу, всієї цивілізації. Хіба можна це допустити? І ось це ключове. Звичайно, ні. Це неприйнятно для цих людей, які абсолютно правильно оцінюють і тлумачать ситуацію, як вона складається. Відповідно, буде боротьба. І ці другий підхід вони кажуть, треба дати Україні зараз по максимуму, плюс вглиб удари в глиб російської території, дати більше відповідних ракет, дати більше снарядів, дати більше хаймерсів, дати більше засобів авіаційного ураження для тих же літаків f 16 більше керованих авіабомб і ракет. Тобто, абсолютно зрозуміло і очевидно, що є такий підхід, який теж базується на логіці, до речі, прийнятні, я думаю, для нас. І вони будуть між собою боротися. Тому я і кажу, що боротьба буде за ці два підходи, і який переможе, в принципі, і прогнози можна буде робити дещо легше, коли ми побачимо ну, фактично протягом цього тижня, як будуть налаштовані. Ось ці, як буде налаштована, як буде розвиватися ситуація, і хто із цих таборів, які ось так по-різному оцінюють ситуацію, зрештою, переможуть. В наших інтересах, щоб переміг другий, тому що зараз, розумієте, і ті, і інші думають про мир, і ті і інші можуть думати про перемир'я. Просто одні готові це перемир'я ухвалювати ціною колосальних. Поступ колосальних тотальних поступок з боку України і Заходу, тобто це пораженчеська теорія на заході і підходи, які в принципі були, і в нас вони можуть знайти відгук на превеликий жаль. Тим більше, враховуючи, що дехто підливає масло в вогонь і намагається розхитувати ситуацію всередині держави. На що дуже сподівається Путін, безумовно, що у нас всередині виникне певна криза, колапс, протестні настрої і так далі. Путін спить і бачить. Ще й навіть а, а, по енергетиці, можливо, бити не доведеться, як він собі думає, ракети побереже тут а, всі оці протестанти самі все будуть робити, і руйнувати, доводити до руїни ситуацію, вони ж читають українську історію. І от ті сторінки, які їм на користь, коли Україна порушувала єдність і все ж таки мусила бути, єднатися з Москвою, вони дуже добре вивчають. Так от одні підтримують ось такий план. А другі підтримують все ж таки можливо і перемир'я в майбутньому, але з сильної позиції України. Але чітко говорять, що так, давайте візьмемо за основу план перемоги України, який презентував президент України Зеленський. Давайте його покажемо, давайте його вивчимо детально. Давайте візьмемо а, всі пункти, які стосуються військової, складової, безпекової, того, що потрібно зараз, на полі бою, санкційного тиску, політичного, дипломатичного все розкласти по поличках, і тоді вже а, відповідно забезпечити те, що називається сильна позиція, про що говорить а, Україна. І з цією метою президент України. Зеленський відправив до США начальника генштабу Збройних сил України і віце-прем'єрку українського уряду начальник генштабу з відправив їх до Сполучених Штатів. Даруйте, не договорив. Начальник генштабу ЗСУ Бергілевич і віце-прем'єрка Ольга Стефанішина перебувають у Вашингтоні для обговорення деталей плану перемоги з партнерами. Про це заявив Зеленський у вечірньому зверненні. А головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський разом з іншими військовими і з представниками Міністерства оборони цього тижня працюватимуть з нашими партнерами щодо деталей плану перемоги військових пунктів стратегічних та безпекових. Я відправив наших представників у Вашингтон. Тобто, ось про це заявив президент. Ну, абсолютно правильно має бути чітка предметна робота з обговорення цих пунктів планів донесення нашої обґрунтованої зрозумілої позиції до партнерів, аби вони чітко розуміли, що це не тільки там політична мета, а вона містить під собою абсолютно зрозуміло військову доцільність по пункту, що потрібно нам, щоб досягти. На заході треба це пояснювати чітко. Щоби потім не писали в медіа про те, що. Немає конкретики, якісь хотілки, як розповідали від Зеленського, чи ще щось. Ні. Щоб було чітко зрозуміло, є покроковий план як інструкція, в якій викладено те, що нам потрібно, і як ми це плануємо досягти. Ми бачимо ось таку ціль, і нам потрібно для цього перше, друге, третє, четверте, п'яте. І це створює сильну. Переговорну позицію це створює тиск на Росію, і це, зрештою, те, що має призвести до того, що Путін має піти на поступки. Все, як на мене, абсолютно зрозуміло. Так само робить акцент президент на курську операцію. Два місяці було 6 жовтня, можна підбити підсумки. Російські війська так і не змогли витіснити українські сили, Україна утримує і сковує зараз російські сили. В принципі, Україна продемонструвала, що здатна а, досягати результатів, і ми змінили наратив. Це дуже важливо. Тобто, без цього, без того, щоб змінити наратив про те, що все рухається до позиційного конфлікту, до замороження війни, до того, що треба зменшувати обсяги допомоги Україні. А то і так зрозуміло, що це жодним чином зараз не допоможе. До того щоб на Заході все частіше говорили різні політичні рухи, експертні кола, медіа про те, що Україна не здатна досягти результату і перемогти, ось ця операція вона була вкрай необхідна, тому що вона змінила наратив і підштовхнула. В тому числі наших західних партнерів, дещо інакше подивитися і переосмислити ситуацію, яка є в Україні на полі бою, і продемонструвати, що українські сили мають відповідні потужності і можливості для того, щоб проводити такого роду наступальні операції, за умови, звичайно, що ми будемо отримувати належне забезпечення і вчасне постачання необхідних пакетів допомоги. Екс-директор ЦРУ Девід Петріус вважає, що курська операція стала сюрпризом для всіх, а особливо для російських окупантів. За його словами, багато аналітиків були впевнені, що подібні операції на полі бою неможливі та ще й на території Росії. І е, він дивується, як в епоху безпілотників сучасних систем розвідки Україна змогла зібрати сили. В Сумській області і успішно атакувати Курську область. Тобто, раптовість, організованість цієї операції, продуманість і, скажімо так, її ефективність, вона вона в принципі високо оцінюється Петріусом. В той же час він говорить, що робити остаточні висновки важко і допускає, що українські війська можуть відійти через деякий час з Курської області у зв'язку з тим, що Росія почне. Нові етапи контратак і утриматися нашим підрозділам Збройних сил України на Курщині в такий, в, такий, в такий момент буде дещо важче. Але наразі ми бачимо, що тримаються наші бійці, наносять ворогові втрати. Росія продовжує накопичувати сили, і тобто ця операція виконує функції сковування. Ворог не перекидає підрозділи, які є на Курщині, на безпосередньо на схід. Тим часом ворог знову ж таки е, намагається досягти результатів підкопами. Як зазначають бійці Нацгвардії Хартії, Вовчанську будують тунелі для підриву оборонних споруд ЗСУ. Про це е, повідомив представник прес-служби бригади Нацгвардії Хартія Володимир Дегтярьов в Ефірі марафону. Він зазначив, що ворог цю тактику ще з літа 2023 року е, на Авдіївському напрямку. Ну що ж? Бачить, десь що підкопують, ну що можна порадити нашим хлопцям і дівчатам? Випалюйте їх звідти і витискайте з цих тунелів подалі ось все, що можна тут сказати. На превеликий жаль, ворог не полишає свої брутальні цинічні жорстокі практики по розстрілу українських військовополонених. Всупереч цих норм міжнародного права, Женевських конвенцій, вчиняють ці жахливі злочини. Ось а, бійці Азову взяли полоненого росіянина, який підтвердив, що російським підрозділам віддали наказ розстрілювати, не брати в полон, тому що треба возитися, як вони кажуть, годувати і так далі. От а, зараз є такий наказ, тому почастішали ці випадки. Чому ворог це ще робить? Для того, щоб деморалізувати. Для того, щоб, знаєте, для того, щоб посіяти ось цей певний розпач, деморалізувати, залякати, натиснути на бійців, на їх рідних в тилу тощо. Ось це, для чого ворог це робить? Для того, ну, вони не можуть інакше досягати цілий на полі бою, ніж підлістю, ницістю, цинізмом. Звичайно, війна це передбачає і обман, але ж, все ж таки. Тому. Що тут має бути? Тут має бути не розпач, а як в пісні. Знаєте, як, що плекала нас лють на ворогів. Ось, ось, ось це має бути тут, лють має зростати тільки по відношенню до ворога. Наступне, що загалом хочу сказати ще про ситуацію на полі бою, що тут, що тут дуже важливо розуміти. Що війна, це ще й мистецтво обману. Я хочу нагадати, що стану Курської операції і перед Курською операцією була теж така, як здавалось би, стагнація, дещо затища, і в багатьох песимістичні настрої, що нічого не відбудеться, що, в принципі, уже все рухається до заморозки позиційної війни. А тут сталася Курська операція. Я би не виключав, що подібне ми можемо побачити у майбутньому. Я би не виключав, що, ми, що це є свідомі дії для того, щоб вводити ворога в оману на тлі. Знаєте, як у нас було раніше, 23-й рік переможні більш такі реляції, і настрій, відповідний, пов'язаний зі сподіваннями і надіями на контрнаступ. Зараз може бути щось інше. Зараз може бути навпаки, вивчили уроки і будуть діяти по-іншому, не давати таких сподівань, а просто робити своє діло. Тому почекаємо, тому що, за моїми відчуттями і очікуваннями, щось таке має відбутися. Подивимося. В той же час, повертаючись до Рамштайну, Вашингтон Пост пише, що на зустрічі союзників у форматі Рамштайн очікуються нові кроки по підтримці України, зокрема щодо її інтеграції. Як зазначив один із дипломатів, західної країни НАТО розглядають варіанти більш конкретної підтримки України на шляху до членства. Що це за, конкретні, що це за конкретна підтримка? неясно, але ну побачимо. Окрім цього, один із західних дипломатів зазначив, що після того, як Зеленський не домігся скасування ракетних обмежень, Київ може отримати якусь іншу допомогу. Яку іншу Ну, подивимося своєю чергою, українські чиновники занепокоєні, що наближення президентських виборів у США може поставити під загрозу продовження військової допомоги. Зеленський і його команда прагнуть переконати а, американського лідера Байдена підтримати план перемоги, який міг би увійти в історію як частина його політичної спадщини. Білий дім обережно підходить до прийняття рішень, що можуть вплинути на передвиборчу кампанію демократів. Ну ясно, всі, а, тобто, ми потрапили в такий період, знаєте, коли. Демократи бояться нашкодити собі якимись різкими кроками, рухами. В той же час ми хочемо пришвидшити певні кроки і рухи, тому що є застереження того, а що ж буде тоді, якщо прийде Дональд Трамп, і ситуація може дещо взагалі погіршитися. Тому ось так все прискорюється. Ну, обговорення йдуть, навряд чи ми почуємо за про заявку на вступ до НАТО, але про пакети підтримки так. І ось тут цікаво, які. Ну, бачите, шукають варіанти. Тобто, знову ж таки складається тренд, що і одні, і інші можуть виступити за пошуки шляхів перемир'я і діалогу з Росією. Питання на яких умовах? Одні виступають з позиції виключних поступок Путіну, а інші виступають з позиції того, що Україна має нав'язати умови і не дати Росії тотально тут правити цим балом. Ось як. Подивимося і чекаємо, тому що тиждень дійсно важливий даленосний. Тим часом Фіцо не міг не висловитися, прем'єр Словаччини, і сказав про те, що Україна не вступить до НАТО, доки Роберт Фіцо є прем'єр-міністром Словаччини. Таку заяву він зробив в ефірі словацького телебачення і зазначив, що існує військовий конфлікт Україні, яка є сусідом Словаччини, де справді вбивають слов'ян. І де Європа суттєво підтримує це вбивство, і він сказав: не будемо страждати від русофобії. Давайте не будемо автоматично говорити відразу, коли ми говоримо позитивно про Червону Армію або колишній Радянський Союз, що ми якісь агенти Путіна. Ну а хто ви? Якщо оце от слав'янофільство, ось ця вся а, ця вся, а, значить, мура, яка йшла, ці вся демагогія, ми слов'яни, так. Слухайте, слов'яни вбивали один одного, якщо вже на те пішло і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні. І що, і що, що на мені з того слав'янства, чи будь-кому іншому? Про що це? Краще бути братами з кимось іншим, абсолютно, ніж з такими. от. І, ну, слухайте, ми знаємо ці братські народи і ці міфи. Ще в Біблії написано про Каїна і Авеля. Так, от хто кого вбивав. Тому е ось, ця, ось ці всі заяви, які є, вони відверто просто русофільські. Вони походять із природи того, що Фіцо є таким русофілом, от і все, що можна тут е сказати, е ну, безпосередньо. Тим часом є, шукає шляхи яким чином а, змінити фінансування, щоб обійти позицію Угорщини 9 жовтня, посли ЄС нібито повинні досягти політичної згоди щодо умов надання Україні допомоги на 50 мільярдів євро з використанням доходів від заморожених російських активів? І проєкт проект передбачає, що значна частина коштів піде на програми, що фінансуються з бюджету ЄС, і лише 5% а, у європейський фонд миру, з якого? Євросоюз компенсує країнам-членам вартість. Ну і постійні перешкоди з боку Будапешту є однією з причин, чому ЄС планують відійти від використання Європейського фонду миру як основного інструменту військової підтримки, тобто замінити фонд миру іншими, іншими відповідними фінансуванням іншим, для того, щоб за іншими програмами мати змогу надати підтримку Україні. Тобто ЄС працює над тим, щоб ця підтримка постійно надходила, незважаючи на позицію Угорщини. Ну і те, що Нью-Йорк Таймс написали про те, що з 2017 року Путін постійно налаштовував Трампа проти України, розповідав, що Україна корумпована, що Україна ніколи не була незалежною, не заслуговує на це під час різних контактів. І так далі, як зазначають оглядачі, що це так само є однією з причин постійної от зараз ворожість до України, яка залишається в центрі уваги в останні тижні передвиборчої кампанії. Трамп не дав зрозуміти, чи припинить він або зменшить у разі свого обрання військову або дипломатичну підтримку України, і це тоді, коли він схиляє республіканську партію до свого бачення менш інтервенціоністської зовнішньої політики, відкритої для співпраці з авторитарними лідерами, такими як Путін. Резюмує видання. Дійсно налаштовували. Дійсно, постійно Путін розповідав про те, яка. Україна, як наскільки вона не заслуговує. Ну, але я сподіваюся, ну і, зрештою, ви бачите, що при тому всьому от, прихильники Трампа переконують, що ні ні він надасть допомогу. А звідки ви про це знаєте? Він сказав вам, тому що ви хочете в це вірити, тому що так здається. Та Трамп уже не такий, як був у 2016 році, коли я теж вірив, що він підтримує Україну республіканець і прихильно ставився, до речі. я тоді один із небагатьох в українському інформпросторі підтримав і сказав, що дуже добре. Тоді була критика, ой, як не перемогла Гіларі. То зараз ні. Зараз це людина, яка говорить постійно про те, що за рахунок України потрібно досягти чогось і компромісу з Росією. Людина, яка все більше скидається на того, що йому подобається Путін. І хто б що не говорив, але це є так. Яка є аргументація? Тому що демократи чогось не зробили, так це не означає, що Трамп зробить інакше. Можуть бути слова, може бути патетика, може бути так, можуть бути один-два пакети допомоги, що далі стратегічно. Тобто, вся критика, вона йде тільки на те, що Байден був поганий, він Україні не додав, що він вам зробив, давайте спробуємо з Трампом. Тобто, давайте знаєте як. А, значить, зробимо на зло нам ще гірше. Для чого? Уже нехай будуть такі пакети допомоги, нехай вони краще будуть, нехай буде обговорення і підтримка України, ніж вона буде зменшуватися. Це абсолютно, я думаю, чітка, зрозуміла позиція. Ну і сьогодні роковини з вторгнення терористів Хамасу. До Ізраїлю, жахливого теракту, який відбувся, коли загинуло багато мирних людей, що поклало початок війні, яка триває і зараз, і проти Хамасу, і проти Хезбули, Ізраїль веде бойові дії, але Ізраїль дуже, дуже, дуже суттєво схиляє до того, що він це має припинити. Подивимося, як це буде. Все ж таки, Іран в очікуванні удару, Ізраїль теж, я думаю, не залишить це просто так. Подивимося, як буде реагувати уряд Нетаньяху, як буде реагувати Ізраїль. Тому що ну, обмежувати допомогу вже про це говорять для того, щоб зупинити там. Ну знову ж таки, нема рішення, розумієте? Коли нема рішення, давайте за рахунок когось чи інтересів спробуємо примиритись. Ну, немає рішення щодо іранської ядерної програми, яким чином її зупинити, окрім того, щоб запропонувати Ірану солодку пілюлю, цукерочку у вигляді скасування санкцій і торгівлі в обмін на те, що Іран це зупинить. Давайте повіримо. А не зупинить, ну ми ж намагалися. Це мені нагадує, як намагались зупинити програму Північної Кореї. Теж рис пропонували там тоді Кіму в 90-х роках, не Кіму, а його там попередникам по династії не допомогло. От коли немає, то пропонують таким чином. Ну але подивимось, Ізраїль говорить про те, що рішуче налаштований боротись далі, тому я думаю, що там бойові дії ще принаймні деякий час будуть тривати. Ну і будуть тривати наші бойові дії, і наші сили будуть робити все для того, щоб знищувати ворога, щоби загарбник розумів, що йому тут зовсім не раді в Україні. І завершуючи на позитивній ноті, горить в окупованому Криму велика внефтобаза, уражена дронами українськими для того, щоб зменшити можливості ворога по отриманню палива. Чітко і зрозуміло, тому нехай горять якнайбільше на окупованих територіях і на Росії. А ви бережіть себе і слава Україні.